Всім привіт! Чергових 3 хвилини про бізнес-аналіз. Сьогодні розповім вам про мій топ-5 термінів в бізнес-аналізі в IT. Отже, перше це вимоги. Або ж вибачайте, але буду всі терміни озвучувати англійською, адже саме так ми їх використовуємо. Requirements. Вимоги це зручне представлення потреби. Існує багато класифікацій вимог. По боку вимоги поділяються на бізнес-вимоги, вимоги зацікавлених осіб або stakeholder requirements, вимоги до рішення або solution requirements, і транзитивні вимоги або Transition Requirements. Більш звична і проста для всіх нас класифікація поділяє вимоги на функціональні і нефункціональні. Щоб не плутатись, функціональні вимоги відповідають на запитання, що буде зроблене, а нефункціональні, як воно працюватиме, як швидко, надійно, на яких платформах і так далі. І щоб ви розуміли, якщо поєднати класифікації, які я озвучила, то саме Solution Requirements поділяються на функціональні та нефункціональні. Наступний термін в моєму рейтингу це зацікавлена особа або стейкхолдер. Зацікавлена особа це людина чи група людей, які взаємодіють з бізнес-аналітиком напряму чи опосередковано. Зацікавлені особи є джерелом вимог, припущень чи обмежень. Є різні види зацікавлених осіб, такі як користувач, клієнт, менеджер, регулятор, постачальник тощо. Важливо виявити всіх потенційних зацікавлених осіб з початку проєкту і їх проаналізувати. Для цього використовуються техніки аналізу зацікавлених осіб і роботи з ними. Найпопулярніші з них є рейсі-матриця чи персони, до прикладу. Якщо саме аналіз зацікавлених осіб вам потрібний чи цікавий, можу порекомендувати власний курс на цю тему на платформі Udemy. Посилання під відео. Йдемо далі. Наступний термін беклог або список вимог. Беклог це пріоритизований список вимог, який планується виконати з врахуванням знань про вимоги на даний момент. Зазначу, що термін не зовсім універсальний, адже так називають обсяг робіт на проєктах, які використовують гнучкі методології розробки. Але це мій топ-5 термінів, і в моєму досвіді роботи цей термін однозначно попадає в п'ятірку. Наступний термін це elicitation, чи збір вимог. Власне, це і є процес збору вимог з залученням зацікавлених осіб. Для збору вимог використовуються спеціальні техніки. Найпоширеніші з них це інтерв'ю, аналіз документації, фокус-групи, мозковий штурм та спостереження. Звісно, існують і інші техніки, проте зараз ми лише знайомимося з терміном. І останній термін моїх топ-5 це буде моделювання вимог або Requirements Modeling. Це процес запису чи фіксування вимог після їх збору та аналізу для подальшого використання. Вимоги можуть бути зафіксовані у виді тексту, діаграми, таблиці, схеми, прототипів, сценаріїв тощо. Все залежить від вашого проєкту, про що вимоги, кому ви їх збираєтесь представляти, де і як зберігати. Отже, повторимо терміни, з якими ми сьогодні познайомились. Це Requirements, Stakeholders, Backlog, Requirements Elicitation та Requirements Modeling.